День Соборності України на Сході. Про те, як відзначили цю подію ветерани російсько-української війни, волонтери Донеччини, учасники групи «Патріот» та військовий капелан, дивіться далі. Ідея провести День Соборності в зоні бойових дій належить отцю Дмитру Поворотному. Він був першим капеланом тодішнього батальйону територіальної оборони Дніпропетровської області і досі залишається другом для бійців та їхнім духовним вчителем. Взагалі-то така є у нас вже така, ну, можна сказати, традиція склалася, що ми в цей день якби відвідуємо родини. Минулі роки там родини ми відвідували загиблих, а це вже п'ята річниця, і хочеться там приїхати на ті місця, подивитися, побачити, згадати, нагадати. Тим більше сьогодні День Соборності України, такий визначний день для народу, для держави. І захід провели поблизу селища, де 5 років тому, 22 січня, розгорнулись трагічні події. Противник атакував опорний пункт, який утримували бійці 20-го батальйону 93-ї бригади. Тоді в результаті бою загинули 4 бійців, 10 військових потрапили у полон, згадує учасник тієї операції. Тому що згадую загиблих хлопців 5 років тому. Тут проходив бій, де загинули мої бойові побратими. Можна сказати, в мене на очах. Дуже неприємно це згадувати. Дуже, скажімо так, несподіваний був бій, дуже нерівний був бій. І такі втрати. До машин, що виїхали з Дніпра, вже в Донецькій області приєднались волонтери з Краматорська та Слов'янська. Члени групи «Патріот» займаються звільненням військовополонених та пошуком військових злочинців. В 2015 році її члени разом з капеланом організували повернення тіл 4 загиблих українських воїнів з окупованої території. Сьогодні День Соборності, і тут 5 років, ні, 4 роки тому відбувся бій. В 15-му році, 5 років, да? 5, да, вже 5. Оці, кстати, малюночки, оці малюночки малює людина, яка ж проживає зараз на окупованих територіях. Тобто ми це, ну, доносимо туди, щоб люди розуміли, що Донеччина та Луганщина – це Україна. Побратими загиблих героїв мріють про те, що прийде час і Україна об'єднається. Але спочатку, кажуть, мають бути звільнені окуповані території.